Антон Боднаренко називає себе затятим мандрівником. Подорожувати його стихія, каже, найцікавіші куточки України разом із своїм двоколісним другом вже обмандрував. На цьому велосипеді вже багато тисяч кілометрів ісколесив, дважды через всю Україну. Це були рекордний велопробіг через всю Україну. І самий перший велопробіг по Святим Лаврам. Кілька речей, аби переодягнутися, намет і казанок, і гайда в подорож. На місці довго не сидить, адже в світі ще стільки цікавинок, котрі варто побачити. Стародавня матінка Київська Русь, нова ціль відчайдухи. Та тільки подорожувати буде вже не сам. Це православний велопробіг, який проходить по території земель Київської Русі 10-12 віків. Стартувало 3 чоловіка. Сейчас вот еще двое жителей вашего города присоединятся к велопробегу и проедут путь, ну, как минимум, это до Ковеля. Велопробіг «Свята Русь» стартував у столиці. Хмельницького ж дісталися всього за тиждень. Та це без фанатизму, адже крутити педалі – не головна мета. Интересно все, то есть это и достопримечательности, да, которые видим в городах, и тех людей, которые встречаем. Ну і цікаві ті труднощі, які преодолюємо, тому що, зараз вже ізначально було тяжело, зараз вже потихонечку втягуємося, потихоньку наращуємо темп і кілометраж. У здоровому тілі здоровий дух. Ось цей чолов'яга мандрує з паломниками на таку відстань вперше. Щоправда, з дистанції зійде вже у Ковелі. Свій велосипед називає вірним другом, адже з ним вже 26 років. Я любитель кататься на велосипеде. Решил поехать испытать свои силы. До компанії любителів велоспорту приєднався і хмельничанин Олексій Надтока. Подорожуватиме також до Коваля. Каже, на 2 місяці поринути у мандрівку не в змозі. Не наважились, тому що 2 місяці – це великий срок і немає стільки часу, щоб виділити. Загалом їжджу на велосипеді то практично з дитинства, але таким серйозним, як ця, то це моя перша поїздка буде. І чого очікуєте? Нових вражень, нових досягнень і загалом побачити міста, наші пам'ятники, нашу історію. Серед відчайдушних мандрівників і колеги. Дмитро Іванов, журналіст Запорізької телерадіокомпанії, входить у трійку велосипедистів, котрі стартували ще у Києві. Розповідає, разом з Антоном Боднаренко подорожує вже не вперше. Хмельницький для нього також кінцева точка дистанції. Більше всього, мабуть, поражаєш сам себе. Коли йде внутрішня робота, це сродні якоїсь медитації. Когда ты ни о чем не думаешь, только доехать. В вашем славном городе я его заканчиваю, потому что работа, семья и просто нет возможности продолжать дальше. Но я думаю, что присоединюсь к Антону, когда он будет возвращаться. Мандруючи, паломники намагаються допомогти зібрати кошти на лікування Богдана Приймачука, котрий хворий на рак крові. Вони чекають і на вашу підтримку, адже цей велопробіг – одна з останніх надій Богдана на життя. Средства на лечение Богдана будут собираться через средства массовой информации. То есть мы, проезжая города, встречаемся с журналистами и просим их разместить информацию о Богдане.